Квіткі, там пошло за гетерна. Зовує тебе Так, давайте-ка ещё мне. Играйте что-нибудь. Что вы так и по песне густо Дякуємо вам за даре, що прийняли нашого куста в хято. А ось гетую галінку, господинечка, віражи до наступної тройці. Яна буде оберігати ваше подвориско. А за шалевку заткнете, туди ждете. Ото ж що. То дякуємо вашому дому, а ми пойдемо до дому. Здоров'я вам і щастя. Так, поставим куста на білому помості, щоб у вас люди добрі, було много-много веселощі. Ох, дякуємо, господиночка, дякуємо, наша дороженька. Подивіться, ох, моє хороші. Так, становіться на білому помості. Так, подождіть. Ох, шкода. Шкода становіться на такому красивому помості. От, господиночка, щоб тобі Господь цілку вернув, як ти затратила от на таку жінку. Як мені 80, то верні. Ага. Не може бути. Так. А зараз вже... Господиночка, на тепер тепер, так. Пейте. А що ж тобі за п'ять?
самую веселую. Любую. Так, веселую. День едем, день едем, корч мы не минаем, як працуем, то не п'єм, а в гостях гуляєм. Чорта на пасашок, на морозі кожушок, а зайом черговая, чорка лавльовая. Чорта на пасашок, на морозі кожушок, а зайом черговая, чорка лавльовая. І гей, нема такого дня, как было без свята, что ни гості, то родня, не пустеє хата. Чорка на пасашок, на морозі кожушок, а за йом черговая, чорка лавльовая. Чорка на пасашок, на морозі кожушок, а за йом черговая, чорка лавльовая. Славянское життё, встречи и расстанні, после чарки забыццё, потым покаянне. Чорка на пасашок, на морозе кажушок, а за ёй черговая, чарка лавлёвая. Чорка на пасашок, на морозе кажушок, а за ёй черговая, чарка лавлёвая. Чорка на пасашок. Вила подаля дочка его. Нашу хату не минули, к нам заглянули. Ну, чим багато, чим раді. Ой, дякую, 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 господарі, дякую, господарі, дякую, господарі. Бог дає, щоб у вас було тіло. Много лета, много.
ой, тебе роза кучарова, а я циганка молода. Ой, сколько лет тебе я ждала, щоб ти ж мене погадала. Спасибо вам. О, у нас є посудина. У нас є посудина, в якій кладеться вчителя нашому кусту. Спасибо вам. Дякуємо, що нашого куста прийняли. Спасибо. Хочете з нами? Дождали нашу Галинку, Катерину. Бережи до наступної тройці. І вона нехай тобі приносить щастя. Добробиту твою хату. О, спасибо вам, спасибо. Дякуємо гетому дому, а ми пойдемо до другого. Спасибо. А як ліпш вам? Щоб скорий куст пішов, то давайте так без пісні. Давайте. Столу. Ах, Катька, к столу. Раз, у вас пісні. Може, пісню вам якую співати? Може, ви якую? Може, любите якую найбільше? Яка вам починається? Ну, дякую. Чореча ніхання. Скочу, перескочу, мою дай моє, моя мамо ліка, за кого я хочу. Дай моє, моя мамо ліка.
нашому гэтому дому. Я сварачай. Гэта не тая. Як пайду ж я в лес под рова, наламаю. Дай пощу нам!